Так виглядає зараз покрівля та горище Кам'янець-Подільського медичного фахового коледжу, площа даху якого, за словами директора Віктора Клима, 1100 метрів квадратних. Його встановлювали 7 років тому. Цьогоріч, 5 серпня, злива і сильний вітер пошкодили 700 квадратних метрів даху. На подвір'я лікарні по сусідству вітер зніс залізні листи покриття. Ми всі зійшлися в коледж і рятували, хто як міг. Пошкоджену ділянку ми накрили так званим гідробар'єром, правда, з допомогою підрядника, а от для того, щоб не виходити безпосередньо на саму кришу, є моя безпосередньо домовленість з підрядником, є робочі, які допомагали нам накривати. Але все ж таки, знову ж таки, коли вітер, гідробар'єр це не витримує. Після негоди, розповідає Віктор Клим, у місті вже кілька разів йшов дощ. Через пошкоджений дах вода потрапила до 7 аудиторій. У такому стані зараз кабінет фармакології. Під лінолеумом з'явилася цвіль. Для того, щоб оновити, потрібно розбирати ці всі гіпсові конструкції. Це стосується як стелі, так і стіни. Кабінет інформатики також пошкоджений. 15 комп'ютерів з нього винесли. В 4 з них затекла вода. Як зазначає Віктор Клим, найбільше дощова вода залила аудиторії на 3-му поверсі, які близькі до горища. Відбувається відшарування всіх навчальних аудиторій. Відшарування, звісно, що воно тримається. Десь воно тримається, десь воно впало. Ми спеціально не знімаємо вагонку, щоб воно остаточно все не впало, а все тримається поки що на вагонці. За словами заступниці директора з навчальної роботи Тетяни Мушак, колектив організував чергування. Коли йде дощ, працівники збирають воду з кабінетів у відра. З дому ми приносили інвентар і виносили зайву воду, щоб запобігти руйнуванню стін, стелі і нашої матеріально-технічної бази. Навіть уже після негоди так ми прибирали повністю дах від залишок покрівлі. Як розповів заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Володимир Юр'єв, пошкодження медичного коледжу після негоди оцінювали експерти. Вони ж встановили суму, яка потрібна для ремонту даху, стелі та стін. Виділено 748 тисяч. Зараз розпорядження на розгляді обласної бюджетної комісії. Я думаю, що немає підстав для того, щоб не ухвалити ці кошти, тому що там дійсно аварійна ситуація і беремо до уваги те, що розпочинається навчальний період, тому не ухвалити практично неможливо. Ремонтувати медколедж планують цього тижня. За словами Віктора Клима, розпочнуть ремонт ще до надходження коштів. Є домовленість як з керівництвом обласної ради, так і з керівництвом обласної адміністрації розпочати скоріше ремонти. Навчання ми перенесли на 6 число, 6 вересня. І якщо ви бачите, у нас перший, другий поверх практично не постраждав. Є в нас також приміщення гуртожитку. За словами заступника голови Хмельницької облдержадміністрації Володимира Юр'єва, підрядні роботи планують завершити протягом місяця. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.